Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість. Знову ж таки, з когорти отих людей, яких я називаю такими, знаєте, людьми-маркерами, тобто які з'являються в нашому ефірі десь раз на півтора-два місяці, і розмови, з якими можуть слугувати такими себе, знаєте, дороговказами тенденцій, які відбуваються в світі. Ну от сьогодні у нас буде людина, яка є одним з найбільш відомих українських політтехнологів, політконсультантів, публічних таких коментаторів, науковців, і все це пан Олексій Голубуцький. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю, вітаю. Ну, у нас сьогодні дві, звичайно, магістральні теми, про які хотілося б поговорити. Перша і головна, звичайно, це історія з тим, як сьогодні рашистське керівництво все-таки, так що їм хочеться сказати, що це Україна влаштувала цей теракт Крокусі. Ну, про це ми трошки згодом поговоримо. Давайте все-таки розпочнемо з нестримних реформ. Тому що, ну, зрештою, 5 років тому люди ж за них проголосували, от вони нарешті, здається, і почалися, і ми не можемо оминути увагою такі серйозні рішення. Отже, буквально перед прямим ефіром з Олексієм стало відомо, що Верховний Головнокомандувач, президент України, найвидатніший лідер сучасності, нарешті розпочав ті самі зміни, від яких в нього, судячи з цього, вимагала країна. Отже, з поста секретаря РНБО був звільнений Олексій Данілов, людина, яка відома тим, що вже з жовтня 2021 року всьому світу, всій країні дала зрозуміти, що українське керівництво знає про те, що буде напад на Україну. І нагадаю, що згідно його слів, він дав це зрозуміти тим, що ходив в чорному одязі. Ну, це ж я не придумав, пан Олексій це говорив. І окрім цього, пан Зеленський зробив абсолютно карколомну зміну. Я думаю, сьогодні будуть розбирати в усіх штабах союзників, в російському ФСБ сьогодні траур, тому що вони не знають, що відбувається, адже змінили, друзі, керівника служби зовнішньої розвідки. Це дуже небезпечний для всіх ворогів України орган, куди в основному відфутболяють людей, яких уже не беруть нікуди, ну, взагалі нікуди, от тоді їх відправляють СЗР. І от там поміняли людей. Пане Олексію, чи ви погоджуєтесь з тим, що ці зміни, вони насправді, ну, це серйозно? Чи я, може, щось, я навіть упустив весь велич плану, пане Олексію, вам слово. Ну так, да, ти так представляв мене так, потім задав таке питання, що тут важко взагалі щось відповісти. Ти заклав вектор відповіді. Ти зараз можеш відключитися, сказати, ой, у мене щось інтернет поганий, і все. Ну ти зараз накличеш, піду, так мовити. Ну це, чесно кажучи, я не пам'ятаю соціологію, яка бізнесність була про Данілова. Він, здається, входив там в десятку найбільш відомих публічних осіб з влади. Але, ну, ми всі розуміємо, що, чесно кажучи, секретар Ради безпеки і до війни був, м'яко кажучи, посада така. Ну, важко зрозуміти функціонал просто до кінця. А з початком війни, коли влада зосередилась практично в руках одної-двох осіб, ця посада перетворилася в чисто технічну. Я навіть не знаю, чим займався Данілов, окрім виступів, так? Окрім того, що робив такі дуже цікаві еквілібрічні, граматичні, як би сказати, трюки зі словом хуй, пробачте на слові, так? Mm-hmm. Китайського представника, тобто він, так би мовити, ну, ну, війна зараз, так, ми всі, ну, не ми, а вони всі вважаються військовими, а військовий, щоб не пожартував про це діло, це, мабуть, з радянських часів дуже важко, тому це зрозуміло все. Я просто не знаю, що казати. Ну, зрозуміло, що це посада нічого не означає. Він публічна особа, він багато чого зайвого наговорив. Влада хоче зосередити спікерів в кількості декількох людей. І Данілов, мабуть, просто не вписується в цю концепцію. Ну, людина все ж таки певним бекграундом, його не можна зробити просто пішаком. Ну, грубо кажучи, да, там, піди, принеси Єрмаку каву, віднеси каву і так далі. Ну, то, що хочуть зробити, в принципі. І призначили людину, яка, скільки я розумію, близька до... Чи не призначили ще, чи це тільки чутки. Кого? Я вже заплутав.
Кого? Ну, на його місце Даніла когось призначили? Да, там цього колишнього керівника СЗР, а на СЗР призначили ну, так, ти ж про це випускник. сказав, так. Так, да. Я десь прочитав, слухайте, ця інформація 5 хвилин назад пройшла. Я навіть не знаю, чи його особисто, ну, взагалі не знаю, чи про що. Впевнений, що ця людина близька до найближчого оточення Зеленського. Це все. І це найголовніший показник успішності, працездатності, креативності людини. Якщо людина, так би мовити, має, хоч на нього падає тінь когось з двох наших головних героїв, то ця людина в будь-якому, це вже людина геніальна в будь-якому разі. Навіть якщо вона лежить в калюжі, п'яна, вона все одно вже геніальна. Так що тут все зрозуміло. Ну, нагадаю, що на місце господина Данілова призначений прекрасний персонаж на прізвище Литвиненко. Це людина, яка свого часу закінчувала Академію КДБ в Москві. Ну, він прекрасно працював весь цей час в українській владі і за всіх президентів, і за попереднього, і за нинішнього. Тобто, ну, я не знаю, чи це там супер негатив, але з іншого боку, я просто в шоці, як такі люди, в принципі, в українській владі останні 10 років можуть бути. Але вони є. Це теж забавно. Це чому? Тут нічого дивного нема абсолютно. Це нормальна практика. Так би мовити, вся наша служба, вони свої, так би мовити, починаються з радянських інституцій. Це, до речі, теж наша проблема серйозна. Тому, в принципі, так ось брати за логікою, що нам потрібні люди. Ну, слухай, ну, тут я хочу, наприклад, зараз із іронії перейти в серйозне, так би мовити. Я не знаю, ще раз повторюсь, я не знаю цю людину і знаю його здібності і все таке інше, але розуміючи, що проти нас протистоїть люди, які практично всі вийшли з КДБ, і ми чудово розуміємо, що психологію ні Зеленський, ні інші, які його оточують, вони цю психологію не розуміють. Можливо, це призначення пов'язане саме з цим, щоб хоча б розуміти, хоч трохи бути адекватним до того, що розповідає. От сьогодні Бортніков розповідав, перед цим Путін розповідав і так далі. Така гібійська оця логіка. Слухайте, пане Олексію, у мене для вас є зараз важлива пропозиція. Ви як людина досвідчена, яка вже багато бачила українських політиків, майже всіх. Останнім часом господин Зеленський, коли когось звільняє, це означає, що він його, напевно, відправить кудись послом. У нас же ж дуже багато країн, які досі не охоплені нестримними реформами дипломатії, типу Олесі Ілащук, Болгарії. Як це, господи? Я вже забув, як звали цю генпрокуроршу нашу, яку відправили в Швейцарію, блискучий міністр оборони, який провалив два дози, який тепер в Словенії працює. Коротше, куди Данілова відправить послом? Ну, ти не забувай останнє призначення, давай бути все ж таки об'єктивним. Про Залужного? Так, а його ще не призначили. Я нагадаю, до речі, що британці... Ми ж всі знаємо. Так, стоп, знаємо, пане Олексій, що ми знаємо? Я не знаю, британці Агриман його не задовільнили. І я, до речі, думаю, це не випадковість. Він буде входити в коло твоєї іронічної, чи не буде? Просто цікаве питання. Ні, тому що це історія трошки іншого характеру. І за своїми професійними якостями Залужний точно не можна порівняти з секс-тренеркою. Бувший губернатор двічі, більш-менш дипломат, ніж... Ну, просто мені важко зрозуміти. Добре, логіку я зрозумію. Ну, я поясню дуже просто. Головнокомандуючий Збройних сил, це точно посада набагато більш вища, ніж губернатор, навіть ніж секретар РНБО, який, по суті, по великому рахунку, є, ну, по суті, консультативною посадою. Ми з Великобританією воювати збираємось, чи ми що збираємось робити, чому головнокомандуючий повинен бути послом Великобританії? Це ні, я просто ж хочу, щоб нас не виглядало так, що ми займаємося тільки тим, що опускаємо влади. Ні, так просто я назвав найбільш одіозні призначення, ті, які є. Повторюся, чи буде призначення... У нас нема дипломатичної роботи, нема. У нас провалена дипломатична робота багато років тому назад, все. І не може бути так, що... Ну, треба просто бути об'єктивним, що оці призначення, вони ніякі, а ось ну, це тільки, а оце чудове призначення. Ну, хорошо, так? А призначення... Ця система завалена. Олексію, ця добре. Ця система дипломатична завалена. Давай для справедливості, окей. У нас міністра іноземних справ нема практично. Ну, як? У нас є господин Кулєба. Ну,
знаєш, ну так що, ну всі функції виконує зовсім інша людина, і набагато краще, судячи з усього, виконує. Краще в якому сенсі? Враховуючи, в якій жопі знаходиться зараз українська дипломатія і позиція України в світі? Якщо міністр іноземних справ в країні дозволяє собі, я не кажу вже про попереднє це, але як це називається, останнє його, дайте нам ці кляті патріоти, якщо думає, що він, використавши слово кляті патріоти, їх набагато швидше дадуть, ну це є рівень нашої дипломатії, це найвищий дипломат. Так що, як думаєш, куди піде Данілов? Може його опять зроблять, до речі, ти сказав? Норвегію. А може в Луганську ОДА знову? Ти говориться, откуда прийшов, туди і пішов. В Норвегію? А чому саме в Норвегію? Ну, тому що мені так здається. Це ти жартуєш, ти серйозно зараз, Олексію? Ні, я серйозно кажу. Тобто ти серйозно жартуєш? Ні, серйозно кажу, ну в Норвегію. Жесть. Ну я так тепер, потім ми зможемо потім це перевірити. Окей. Я думаю, дуже скоро. Окей. Ну слухай, раз ти вже про Залужного згадав, супер, окей. А як ти думаєш, до речі, згадуючи, раз це добре, що ти згадав, до речі, от дійсно, якщо ми згадаємо всю цю історію, то вона ж уже, в принципі, ні для кого не секрет, що дії Офісу Президента і лично Зеленського були абсолютно непередбачувані. Тобто за всією інсайдерською інформацією, яка вже з купи джерел надійшла, британці до останнього віддумали, що на днях тоді мало бути внесена кандидатура якраз згаданого з тобою Дмитра Кулєби, який мав їхати послом в Британію. Після того, як Банкова півроку намагалася впарити їм Резнікова. Ну, само собою, Резнікова вони не прийняли. Окей, вони вирішили на харизмочки зробити поворот попікам і запропонувати Залужного. Я навіть не про його особисту мотивацію, а про те, що звернув увагу. Скільки вже пройшло часу? Вже майже весь березень пройшов. 3 тижні, здається, пройшло. А Гримана нема. Це абсолютно... Абсолютно логічна справа. Я про це тобі говорив півтора місяця, коли це все почалося. Ви дуже багато вислухав не від тебе, від багатьох любителів нашої влади, ну і так далі, про які я запроданець, як я не розумію всього того, що робиться. Вони роблять з медійної точки, що у нас цим асоціюється зараз Залужне, чи призначать, чи не призначать його послом Великобританії. Якщо його все ж таки призначать, ну, то постійно буде спадати і так далі. Я не хотів бути правий, але пройшло навіть, я давав 2-3 місяці, але я вже просто зараз інформаційне поле бачу і бачу, що просто, ну, якщо немає, якщо ми от з тобою не згадали, я згадав, до речі, Залужного, ми б з тобою сьогодні його навряд чи згадали би. Бо нема приводу просто. Ну, я тут з тобою, Олексій, не погоджуюсь, знову ж таки, бо ти його намагаєшся все посудити з точки зору політика, а він політиком ще не став. І якби... Ні, я говорю про з точки зору Офісу Президента. Їхня задача була зробити все, щоб через деякий час про нього забули. Про нього не забудуть в будь-якому разі. Тому що про нього будуть пам'ятати не про як політика, і навіть вся ця історія з послом насправді ніяким чином на цю історію не вплине. Це я тобі теж можу для нашого майбутньої дискусії додати. Я пам'ятаю героїв Майдану, Євромайдану, про яких зараз я не можу, коли згадую прізвище комусь, вони не можуть згадати взагалі, що це таке. Коли їхні прізвища звучали кожен день по телевізору протягом півтора роки мінімум. А зараз люди не можуть згадати. Богдан, ти занадто добре думаєш про людей, занадто розумієш, якому ми інформаційному полі живемо. Я з тобою... Виштовхнути особистість яскраву, легендарну і так далі, яку ми з тобою вважаємо, так? Проблема в тому, що ми не... Ну, я, добре, про тебе не буду казати, ти, мабуть, мейнстрімівський. Я не мейнстрімівський експерт, я не мейнстрімівський політтехнолог, так? І те, що я буду згадувати всіх, це нічого не поміняється. Бо є телемарафон, є багато чого іншого, а там просто ці прізвища не згадуються і все. Тільки, Олексію, мені здається, ти... якщо... Давай вже цю тему закінчимо, я тобі відповім з твого дозволу. Перший момент. Я не погоджуюсь з тобою через те, що єдиний телемарафон уже давно перестав бути єдиним реальним джерелом інформації. Понад те, абсолютно вже навіть офіційні опитування показують, що його реально як джерело інформації сприймають десь максимум третина населення. Це раз. Друге.
Я постійно кажу, що ти, в принципі, в теорії правий, якби мова йшла про політика. Питання в тому, що навіть порівняння твоє з героями Майдану не працює. Чому? Тому що дивлячись, про які герої Майдану ми говоримо. Як тільки вони ставали політиками, до них стало зовсім інше ставлення. Це раз. А другий момент. Все одно Майдан і війна, при всій моїй глибокій повазі до Революції Гідності, і насправді Революція Гідності – це дуже важлива подія, але з точки зору шоку і з точки зору того впливу, просто от епохально, який мала історія 22-го року, ну, вибач, пройшло 300 років, люди забули Богдана Хмельницького, люди забули Мазепу, люди забули Сагайдачну, люди забули, там, не знаю… От я б до чого веду. Якщо би Богдан Хмельницький був в наші часи, я не знаю. Давай не забувати, що… Після Богдана Хмельницького ми жили в доіндустріальній епосі протягом 300 років, потім в індустріальній епосі прожили 100 років, і тільки в інформаційній ми живемо останні 20 років. Це суперечка, я з тобою про телемарафон повністю згоден, просто проблема в тому, що телемарафон зробив ще гірше, ніж те, що він міг зробити. Так? Він відвертає абсолютно людей від бажання отримувати інформацію все ж таки з державного джерела, з єдиного, да, і вони шукають альтернативу. І я знаю цю альтернативу, я бачу мільйони переглядів, у кого вони є в Україні, в яких YouTube-каналах і в якомусь цьому. Там теж Залужного і все про те, що ти говориш, згадують, м'яко кажучи, не так часто. Я вже не кажу, що в нас деякі русі, які повністю проросійські YouTube-канали, в них перегляди з України 60-70%. Бо люди шукають альтернативу. Ну, зараз... Їм цю альтернативу дають. Зараз взагалі колосальне падіння. Я, до речі, те, що я прогнозував, от я на 100% тобі можу сказати, що воно справджується. Я тоді казав, якщо ти пам'ятаєш, коли в попередньому ефірі ми з тобою дискутували з приводу, що буде після звільнення Залужного, я тобі казав, що країна впаде в апатію, в прострацію. Тому що таким звільненням у людей крадуть надію. У людей вкрали стрижень надії на те, що це може нормально закінчитися. І що дуже багато людей підуть тупо в ескапізм, просто в ескапізм. Люди просто взяли і скажуть, та пішло воно все нах. І не будуть нічого дивитися, будуть займатися виключно своїми справами, не будуть дивитися ні новини, нічого. І я просто зараз навіть по Ютубу, який ти згадав, бачив повне падіння переглядів у всіх, абсолютно, навіть у розважальних каналах. Люди просто закрились в свою норку, тому що вони вирішили, раз Залужного нема, значить ці уроди не хочуть нічого, щоб було, значить, ну, не хочу нічого про це знати. Оце реакція, розумієш? І це факт, це працює. Я не маю такої соціології, буду мати, я дійсно, ми ж тоді з тобою говорили, що подивимось, сподіваюся, що все ж таки когось вистачить грошей на те, щоб замовити соціологію, де буде прізвище Залужного і відношення до телемарафону. Щоб це дійсно відбулося десь, от, я думаю, до травня місяця бажано. Я думаю, відбудеться. До 20 травня. До 20 травня. Угу. Щоб це з'явилося, і тоді ми зможемо зрозуміти, наскільки настрої населення змінилися. Але, знову ж таки, слухай, давай, ну не хочу добре забути про Залужного, але тло інформаційне, в якому ми існуємо після відставки Залужного, воно ж, так мовити, не залежало від того, відставлять Залужного чи не відставлять. Удар по Дніпрогресу не залежав від того, був Залужний головнокомандувач чи не був. Ті ракети, які не можна встигнути в Києві, навіть подумати про укриття, на те, що сховатися, так, це ж не залежності від того, Залужний чи не Залужний. Те, що ми втрачаємо кожен день, мене вчора був мій друг, так би мовити, в гостях, який з лінії фронту повернувся. М'яко кажучи, різниця між офіційним тим, що ми знаємо, і тим, що є, насправді вона величезна просто. Втрачаємо, що ти нас вразив. Проблема в тому, що зараз офіційним ніхто не вірить. Зараз всі дивляться там Deep State, там всім іншим. Да, і вони бачать, що, ну, що, м'яко кажучи, про який 91-й рік? Про 24 лютого це вже мрія, так би мовити, перетворюється. І це, мені здається, впливає трохи більше, ніж... Скажімо так, ні, це стоїть в такій логічному ланцюгу з відставкою Залужного. Звісно. Для певної категорії людей, які критично мислять. А для більшості населення це не стоїть. Якщо вони критично мислили, ми би, як мінімум, війни не мали б. Ну, це да. Ладно, ну то вже ми з тобою в такій емпірії забиралися. Ну давай, ладно, закінчимо вже цей блок про Україну, про внутрішню політику, потім перейдемо, звичайно, до рашистів і всього решта. Ну, якщо говорити про внутрішню політику, знову ж таки,
Пам'ятаєш, було багато чуток про перезавантаження Кабінету міністрів, там якісь кадрові зміни, ну що Зеленському ж все одно треба якось пробувати старими добрими методами знімати з себе негатив. Як думаєш, це все ж таки от воно тепер починається, вся ця історія, чи це все одно тільки якісь разові акції? І, ну, і ми ж прекрасно все одно бачимо, що в Офісі Президента просто до усрачки насправді бояться дати 20 травня. Я повторюсь, вони самі собі зробили цю проблему своєю тупістю і просто елементарно технічним кроком сходити в Конституційний суд, який би 100% прийняв би правильне, єдине нормальне рішення про те, що ніяких питань немає до повноважень президента, і питання б саме закрилося. Але ці, не буду матюкатися, вони самі зробили свою проблему, самі тепер бояться і бігають навколо цього, як дурень з писаною торбою. Так от, що далі буде? Твої, скажімо так, прогнози з точки зору внутрішньої політики на найближчі 2 місяці? Ну, що буде? Ну, вони для того, щоб цю тему не почали використовувати. Тут її використовують, звичайно, всі, хто можна. Давай так, твої, те, що ти вважаєш абсолютно логічним, я так само вважаю, що і виборів, і взагалі це абсолютно, ну, де я не кажу навіть про нормальне, я кажу про правові засади, так? Що абсолютно нормально звернутися до Конституційного суду, і щоб той прийняв рішення, і рішення, впевнений, було про те, що Зеленський продовжує виконувати свої повноваження до наступних виборів, так? Все одно це використовується. Слухай, це дуже складна тема. Я це постійно чую на вулиці, в Ютубі, усюди, так? Постійно аргумент, що він нас закалив, ну, грубо кажучи, ті, хто не любить Зеленського, маю на увазі, що він там ще поправить 2 місяці, да, після цього він нелегітимний. Ця тема зайшла людям. Особливо тим людям, які, наприклад, не хочуть, які різним чином намагаються виправдати свою антимобілізаційну риторику, скажімо так. Я так вже дуже, дуже, так мовити, помірно кажу. Для них це теж це серйозний аргумент. Він не має права цим займатися, бо він нелегітимний президент через 2 місяці. І тому реакція влади буде, ну, як усюди, як завжди, вона вже є. Оце закручувати гайки. Іншого варіанту нема просто. Закручувати гайки по максимуму, щоб інформація йшла з мінімальної кількості джерел. Інформація була дозована, інформація була така, як треба інформація. Ну і щоб ця тема, так мовити, розсмокталась до певної міри. Ну і завжди бути на поготові. Це теж ми бачимо по нашій владі. Вони, як і ми, не знаємо, коли війна може закінчитись, коли буде, можливо, перемир'я, там можна по-різному назвати те, що може відбутися між нами і Росією. І вони не хочуть затягувати цей процес. Тобто їм потрібно, щоб бажано, щоб вибори відбулися в таке вікно, якщо воно буде, звичайно, так, щоб це було не через 2-3 місяці, а щоб це було ледве не через 2 тижні, щоб взагалі не було жодного шансу ні в кого, так би мовити, провести хоч якусь там можливу агітацію, щось таке. А як вони це будуть робити, це інша справа. Я думаю, що у нас вже за ці роки стільки разів було порушено все, що тільки можна порушити, що якимось чином знайдуть. Ну, я мав на увазі питання, чи ти думаєш, вони спробують Кабінет міністрів перезавантажити, щоб якось не тинути? Ну, ми про це говорили минулий раз. Ну, це дріб'язок. Ну, не дасть воно нічого. Я зрозумів. А зачем Данілова звільнили? Щоб що? Ну, Даніло входить, слухай, ну давай так. Я вважаю, що все ж таки Даніло, я не знаю соціологію, не пам'ятаю соціологію, але мені здається, що Даніло більш добре сприймався населенням і позитивно, ніж Шмигаль. Угу. Тому його треба зняти. Тому його треба прибрати? Ну да, ну а що? Слухай, ну це просто будь-яка людина, яка має хоч маленький потенціал. Слухай, коли в тебе 90%, ти нічого не боїшся. Коли в тебе 60%, ти починаєш трошки стримувати там туди-сюди, бо треба вигравати в першому турі. Коли в тебе падає менше 50%, ти розумієш, що треба вже прибирати поляну. Коли в тебе буде 30%, ти розумієш, що твій єдиний шанс це зробити так, що ти був єдиний просто кандидат, який взагалі на щось претендує. Ну, це хороший прогноз, пане Олексію. Я раджу всім нашим слухачам прислухатись до цих слів. Ні, це не прогноз.
Це я про Росію розповідав. А, звичайно, я ж теж. А я про Білорусь. А я про Білорусь. Це для СБУ. І тепер ми перейдемо до теми Русні. Адже сьогодні нарешті вони созріли до того, щоб розказати, що ж з їх точки зору сталося в цьому крокусхолі. Отже, радикали-ісламісти, яких, звісно ж, готовили прокляти англосакси і укранацисти. Правда, ніяких доказів вони не довели. А ще феєричніше, друзі, от чесно, я от на це дивлюся, це, напевно, найбільш дебільне, я не знаю, постанова це, чи це дійсно ігіловський теракт, чи це ігіловський теракт, якому спеціально дали відбутися. Але просто, знаєте, я такого кретінізму ще ніколи не бачив. Тобто виходить цей старий маразматик на прізвище Бортніков. Реально, ти його слухаєш, ти не дивишся, це ж дідушка старий, такий класичний, з політбюрошних таких от кадрів радянської хроніки. Но менше з тим, він виходить розказувати про укранацистів, там тирипир, це все понятно. Там Патрушев, улыбаючися, біжить. Кстати, про нього ми ще окремо поговоримо. Бо в мене таке враження, що він один з головних бенефіціарів всього, що сталося. Який на питання якогось там лізоблюда каже, ІГІЛ чи Україна? Україна. І такий усміхнений побіг. Але найсмішніше, що прямо після виступу цього утирка, виходить наш любимий Олександр Григорович і говорить не про обосрану скотину, ну, в принципі, про неї теж, але, ну, трошки іншими словами, а про те, що, виявляється, такі так дійсно білоруські спецслужби допомогли, як він сказав, затримати цих терористів в тому сенсі, що, як виявляється, вони дійсно спочатку поїхали в бік Білорусі, де, напевно, або були затримані, або звідти вони поїхали в бік України. І, чесно кажучи, складається таке враження, що єдине, в чому не збрехали рашисти, це те, що дійсно ці ребятки явно не розраховували, ті, хто їх відправляв туди, що вони там виживуть. Але бездарність російських спецслужб виявилась настільки великою, що вони змогли не просто втекти з Москви, а ще й проїхати 400 кілометрів. Причому їхали вони таке враження просто аби куди, бік будь-якого кордону. Їхали спочатку бік білоруського кордону. В общем, виходить Лукашенко і повністю нівелює всю версію, весь цей бред про те, що якісь там були там окна на границі. Бо, ну, якби трошки дивно, да, якщо було окно на границі з України, нахрена вони їхали в бік кордону з Білорусі, поясніть мені, будь ласка. Ну і так далі. Коротше, з твоєї точки зору, what's going on? Чи вийшло у Росії повісити для суспільства і свого, і західного, це все на Україну? Ну і так далі. Наслідки, твої рефлексії. Прошу, передаю тобі слово. Ні, ну, звичайно, з кожним днем з'являється багато більше подробиць. Ну, знаєш, як от прилогічні версії з самого початку відкинув, це дуже... дуже подобається багатьом людям знаходити не тільки це найпростіше обманювати, маніпулювати громадською думкою, як з російською, так з українською, так світовою. Це постійно там придумувати, що це ФСБ зробило для того, щоб провести мобілізацію. Чи я вважаю, що просто російські спецслужби просто примітивно об'єднались. Коли між, не знаю, там, навіть прізвище не можу згадати, якогось хорошого русского, так? Коли законодавство між Акуніним і цим таджиком, який вбив десятки людей просто так, нема жодної різниці з плану законодавства, да? Бо екстреміст і терорист – це вони і той, і інший. То, звичайно, що спецслужба, ну, слухай, ну, чим простіше дійсно займатися? Було риторичне питання. Шукати якихось нібито опозиціонерів, які нікуди не ховаються, їх можна в Твіттері знайти, там, в Фейсбуці, та далі. Чи якихось терористів, які професійно займаються своєю діяльністю, ховаються, вони стріляють ще, так, можуть вбити ще. Зрозуміло, що це величезна проблема взагалі от таких от спецслужб в таких країнах. Бо якщо ти... Бо Путін ще не перевів країну повністю під тотальний контроль, чи зможе, в принципі, це зробити під знаком питання, так? Коли спецслужби – це, грубо кажучи, громадяни працюють на спецслужби, так? Ну, реально, в Радянському Союзі було важко зробити, бо не були терористичні акти, але важкувато було все ж зробити. Кордони були закриті, ти не міг поселитися ніде, чи кудись поїхати без паспорту, прописка, там, ну, безліч таких проблем, які, в принципі, в Росії ще до сих пір нема. І тому ми, наприклад, не чули нічого про терористичні акти там, в Північній Кореї. Ну, просто там все тотально, так би мовити, один на одного стучить, і там важко взагалі будь-якою такою діяльністю займатися.
Тому найпростіша відповідь – це провал спецслужб, які займаються чим завгодно, тільки не цим. А жорстокість, якою затримували і катували прилюдно терористів, це якраз відповідь на повний провал. Ну, це так, знаєш, щоб лайно не пахло, так би мовити, яке абсолютно логічно виникає. Я не скажу, що я був в тому місті колись, да, бо коли я там був, скоріше за всього, цього кроку з центру ще не було, але я уявляю, де вона знаходиться, я уявляю собі Москву і так далі. Ну, це просто, особливо зараз, коли куча мінтів, так би мовити, куча цих гвардійців, куча всього тільки можна, так? І брехня на брехні, ну, все стає зрозумілим. Що це стало зрозумілим, до речі, ще під час бунту Пригожина, так? Що Путіна і взагалі вся ця система побудована виключно на імітації. От вони чудово все імітують, так? А коли доходять до справи, вони всі кудись зникають, вони нічого зробити не можуть. Бо простіше займатися іншими справами, які приносять більше грошей, нахиляти там бізнес, ще щось. Ну, тобто те, що приносить гроші. А з терористами боротися це не цікаво. І коли ти накачуєш населення, ну, навіть якщо б хотів, бо пішов до Путін, такий встав і сказав, ні, тепер я буду казати тільки правду, так? Це зробив ІГІЛ, є всі підтвердження, Україна тут не до чого. Їм важко розвернути пропагандистську взагалі систему. Ну, неможливо, коли ти всі біди йдуть з Заходу і з України, ну, якось розвернутися на 180 градусів і сказати, що насправді, як ви не стараєтесь, що ви не робіть, ну, поки що Росія знаходиться в такому стані, що для ІГІЛ, для дуже багатьох мусульманських організацій Росія нічим не відрізняється від Заходу. Ну, з точки зору там традиційних цінностей і всього іншого. Ну, нічим вона не відрізняється. Це Захід, тобто вони вважають її такою самою винною в тих там імперіалістичних, там колоніальних і всьому іншому, що намагається Росія від себе відкинути, сказати, що вони не такі. А я вже не кажу про конкретні приклади. Там читаєш і дивуєшся, за що там нам. Ну, те, що робили росіяни в Сирії, ну, зрозуміло, що це повинна була бути відповідь, так? Так само, якщо, добре, не буду це казати в етері, але аналогію зрозуміти, так? Що можна знищити місто, можна повбивати сотні тисяч людей. Якщо ти не вбив всіх, там, 10 мільйонів сирійців, то з тих, хто виживе, навіть не маючи своєї держави, там, все можна зруйнувати, так? Все одно знайдеться. Там 10 тисяч, 20 тисяч, 100 тисяч людей, які поставлять свою метою зробити все, щоб країна, яка це не робила, і мала хоч якусь відповідь. Так? І тому варіантів без. Я вже не кажу про те, що взагалі у нас дуже багато гумору з цього приводу було. Я сам жартував, просто я жартую з трохи іншим акцентом про таджиків. Так? Я жартую не над таджиками, я їх там поважаю абсолютно, середньоазійські, як всі народи. Я жартую над тим іміджем, тим образом, який створений росіянами, абсолютно расистський образ. Так? Оцей Рамшан, там я забув, знаєш. Рамшан і Джамшут. Джамшут, так. Які ми теж такі ж самі, ми ж жартово. Господи, 10 років назад, я пам'ятаю, скільки тут народу тільки дивилися нашу Рашу, тільки жартували з нашої Раші. Я вже не кажу, яка популярність була у серіалу, забув вже, де Хлебистін грав, там лікаря, так? Дивили, розповідали це. Та у нас свати ходиш, дивилися, там. Свати, ну що ж там, за чим були походити. Свати черпі з ними, там хоч не настільки все, грубо кажучи, примітивно. А тут ну, просто примітивна, російська така, такі жарти, які собі дозволяли там, не знаю, навіть в Америці це закінчилось років 70-80 назад, ти розумієш? Так жартувати, я ж не кажу про інші країни. Це на грані вже такого нацистського, жарти про євреїв, спеціально дивився пропагандистські нацистські фільми, так, про євреїв в 30-х роках. І це все частина культури, і вони це все бачать. Там декілька мільйонів людей, які живуть як раби в Росії. Це мігранти з Середньої Азії, яким не дають можливості взагалі, так би мовити, ну,
Вони як раби живуть, просто як раби живуть, так? Якщо в Саудівській Аравії чи в Кувейті їм хоч там щось більш-менш платять, більш-менш пристойно, так? І знов-таки тримають як рабів, то цим ще й платять не так вже й багато. Вони постійно і постійно там кошмарять поліцейськими рейдами і так далі, тому що більшість з них ще й незаконно там знаходиться. І це, звичайно, величезна маса людей, які, ну, м'яко кажучи, не дуже люблять Росію в принципі, і росіян в тому числі. Тому, проаналізувавши це все, це абсолютно логічне дійство. Просто ми під час війни забули, що, в принципі, терористи ж нікуди не поділися, так? Ці терористичні організації, вони вивчають, сидить Генеральний штаб ІДІЛ і вивчає, як Росія чудово проаналізувала стан української армії і населення на лютий 22-го року, так? Київ за три дні і так далі. Вам подивилися, зробили висновки. Потім дивляться, як війна йде, потім дивляться, як Пригожин, потім ще. І вони кажуть, о, якраз зараз наступає момент, який треба задіяти, так мовити, показати, нам треба гроші збирати, рекламу зробити. Ось чудово. А далі все. Вони розвернути пропагандистську машину не можуть, навіть якщо б хотіли. І вони будуть до кінця вже притримуватись. Сам голова ІДІЛу поклянеться, відрубить собі палець і скаже, що це наша, так мовити, справа. І взагалі Україна тут не при чому, ми ненавидимо Україну так само, як і Росію. І вони все одно будуть стверджувати, що там це десь Україна обов'язково повинна мати якісь. А знаєш, найсмішніше, найстрашніше, що якщо вони це дійсно і далі буде так залишатися, і вони нас повісять, то ні, нам вже втрачати нічого буде. От просто нічого буде втрачати. Ну, ти розумієш, про що я натякаю. Ну, звичайно. Ну, добре, я, по-перше, я абсолютно погоджуюсь з тим, що це був гігантський російських спецслужб. Те, що там зараз намагаються шукати якісь пояснення, що вони там спеціально когось випустили. Ні, вони просто бездарні ублюдки, які звикли мати справу з якоюсь дівчиною, яка там написала коментарі про Навального. І плюс у них є величезний культ сили. І вони готові впроваджувати силу тільки коли в них є ця сила. А коли раптом з'являється хтось ще більш безжальний, ніж вони всі. Це нормально. Так воно і буває з тупими гопниками зазвичай. Ну, я не знаю, у кого були проблеми в дитинстві з подібною категорією населення, ті прекрасно розуміють, про що я зараз кажу. Мене абсолютно це не дивує. Я взагалі вважаю, що в принципі вся ця історія, вона є, ну, ще з тієї точки зору, що от тут я якраз хотів твою думку спитати. Дивись, справа в тому, що навіть Русня змушена була визнати, що дійсно американці їх попереджали про те, що будуть теракти. Правда, вони це теж додуматися, вони сказали, що не так попереджали. Треба було лучше попередити, а так і так попередили, що ми нічого не поняли. Окей, ну суть справи від цього не міняється. Їх попереджали, вони це дійсно визнали. І от що тепер цікаво. Зараз я бачу багато розмислів на тему, що от це буде спецоперація ФСБ, зараз вони зроблять якісь ще теракти десь там у Франції, Німеччині там, чи Америці, і скажуть, мовляв, попробують повторити сценарій 2001 року, да? Коли, мовляв, ну давайте ж, да, у нас багато протиріччя, але ми проти тероризму разом об'єднаємося. Ну а що там та Україна? Ну, от Україна ж такою, а тут от тероризм. Мені здається, це повний бред, тому що всі спецслужби просто побачили, що вони абсолютно не дієздатні. Причому не на рівні пропагандистів, а на рівні спецслужб, там, де немає ніяких розмов таких. Там, де є, ну, все одно є певна співпраця. Тобто їх попередили. Мало того, що вони все провтикали, так вони тепер ще й виходять і на повному серйозі. Ну, це ж уже сказав директор ФСБ, ладно б це сказав Путін, ладно б це сказали якісь там із їх там пропагандистських засобів масової дезінформації. Ні, це сказав керівник ФСБ, тобто керівник спецслужби, який сказав, що во всьому винуваті прокляті англосакси, укранацисти, які готові літ. Це після, повторюся, попереджень реальних американських спецслужб. Яке це має наслідок? От як тобі здається, і що це, до чого це може призвести? Ну, слухай, ну тут вони звичайно працюють більше на свою аудиторію, бо ну все ж таки, навіть тупі росіяни вже в цій самій темі, ну трошки починають сумніватися в тому, що все настільки правильно. Розумієш, коли ти кожен день чуєш про безпеку, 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 це ми вас забираємо заради безпеки, це ми війну ведемо заради безпеки і так далі. Потім, ну не в центрі Москви, як лажанулися дуже багато українських журналістів, а на підмісті Москви. Ну, яка різниця? Дуже відоме місце. Крокус Холл – це дуже відомий музичний майданчик, де завжди було купа, ну, концертів, івентів. Тому що це одна секунда просто в Гуглі забити, в мапі Гугла забити, де це знаходиться в Москві, що це взагалі не Москва. Ну, це така справа.
що професійність спецслужб російських, да, вона, ну, грубо кажучи, спецслужби зрозуміли одне, головне, так би мовити. По-перше, жодні доводи інтелектуальні чи там якісь професійні на них не діють, бо вони знаходяться під повним політичним керівництвом. Так? Якщо голова ЦРУ чи голова МІ-6 абсолютно може, ну, принаймні в своїх, так мовити, експертних оцінках не зсилатися і взагалі не зважати на думку політичного керівництва, так, а говорити як професійної точки зору, що це можливо, це неможливо, так далі, то звичайно, що ці всі ФСБшники, ГРУшники і так далі, всі, які повинні цим займатися, вони дивляться, от сказали, що це Україна винна, і англосакси, вони видихнули з полегшенням абсолютно, так, тепер, ну, то, що нічим треба займатися. Тобто все як завжди, так? От ловиш там когось, будуть ловити зараз там українців якихось, яких етнічних, яких дуже багато в Росії. Да кого завгодно будуть ловити, це не має значення. Тепер же, розумієш, ці люди зробили цих терористів, дуже важко все ж таки, ну, повністю їм заново намалювати біографію, так би мовити. Так? Вони засвітилися в незалежному, незалежних джерел, мається на увазі, що вони вислали відео своїм кураторам і так далі, і так далі. Тобто зробили такі речі, які не контрольовані ФСБ. А людина, яку просто можна самому створити, як вони роблять це постійно, так? Можна біографію, що йому телефонував сам Буданов, чи Буткевич йому телефонував з України і сказав йому, запропонував йому $200 і сказав, що він там щось зробив і так далі. Це вже, так мовити, їх спрощує абсолютно їхню систему. Ну і ще, звичайно, покашмарять мігрантів. Зробити вони нічого не зможуть, бо це треба систему все ламати. Взагалі вся, а з війною це неможливо, бо робочих рук нема, ну і багато чого іншого. Так? Тобто так, чиста імітація буде всього-всього. Щодо всіх тих конспірологічних версій, що вони проведуть, американці і західні спецслужби зробили дуже серйозні висновки з 9 вересня 2001 року. І вони працюють трохи по-іншому. Бо російські спецслужби, взагалі російська, оця от читаєш зараз Сіманян та все інше, чого вони вимагають? Вони вимагають виключно таких показових заходів. Ну, наприклад, да, от як вони кожен раз після того, як відбувається розстріл цих школярів в Росії, так, вони вимагають, щоб в кожній школі стояв мент. Нібито це щось вирішить, да? Насправді це нічого не вирішить. Зараз вони говорять, що всі ці концерт повинні там, ну, все, ну, типу, оця демонстрація. Насправді це зовсім інша робота. Той факт, що в Америці не відбуваються ісламістські теракти протягом вже достатньо довго часу, це говорить про те, що і коли вони відбуваються в Західній Європі, це конкретні провали не того, що весь Париж там повинен бути нашпигований спецслужбами, військами і так далі. Так? А те, що робота, яка точиться цими громадами релігійними, ця, ну, нормальна розвідувальна робота, вона була, якщо не провалена, то не настільки успішна. Якщо американці знали про російські, це дуже успішно. Це дуже успішно. Якщо б вони хотіли би дійсно якимось чином знешкодити попередньо всі ці групи, то в принципі зараз, коли читаєш їхні біографії, хто вони, звідки, ким працювали, як знайшли, в принципі, це було можливо, це не фантастика, так? Але це треба працювати в зовсім іншій сфері. Це інтелектуальна робота, в першу чергу. Це не вухо відрізати. Бо тим, що відрізають вухо, ну, я взагалі не, тобто, якщо з точки зору, ну, зрозуміло, да, якщо б це була хоч трошки нормальна країна, цих людей треба вже от зараз звільняти, бо всі їхні покази, здобуті тортурами, не мають жодної цінності. В Америці, якщо б з'явилися б на будь-якому ісламістському терористу отакий запис, він вже б гуляв на волі. І все. Його вже б не звинувачували ні в чому. Принаймні в цьому злочині. Але це зовсім інша країна, тому наслідки, в першу чергу, будуть для росіян самих. Які? Ну, що на які? Закручування гайок? Будуть закручувати.
закручувати будуть гайки по повній програмі, так би мовити. Тепер вже це зрозуміло, але знову ж таки, оці слова про мобілізацію, про все інше, про так, я не бачу жодної причини, щоб Путін і без терористичного акту не провів би мобілізацію, якщо б вважав це за потрібне. Він це зробить в незалежності від того, потрібно чи це не потрібно. Так, да, ризики є, але знову ж таки, вони пройшли певний етап з виборами. Система трохи пройшла певний стрес-тест, вона себе перевірила. Адміністративні такі дії вона виконувати може, і вона буде їх виконувати. Але це знову ж таки, це не про боротьбу з тероризмом, це не про боротьбу там з якимись іншими явищами. Це виключно про утримання влади і все. Конкретно я говорю, питання угруповуванням таке. Людей. Так, щоб як тобі здається, ну що для нас було б дуже непогано. Очевидно, що там в Росії зараз почнеться величезне щеміло згаданих тобою таджиків, там не тільки таджиків, всіх там, я думаю, людей з цих країн. Що буде провокувати величезну кількість міжнаціональних конфліктів, які і так були. Плюс я нагадаю, що реальний ГІЛ, який вже, я не знаю, тільки що кров'ю не розписався, що це вони зробили, пообіцяв, що от якраз за відрізані вуха і все те, що зараз відбувається, буде продовження. Та воно буде, як тобі здається? І чи може це хоч щось в даному сенсі нам допомогти в нашій війні, дестабілізація в самій Росії? Богдан, пробач, важливе повідомлення. Я кажу, що чи можлива дестабілізація в Росії, умовно кажучи, через міжнаціональні конфлікти, які провокуються тим, що зараз відбувається, і те, що саме ГІЛ явно захоче помститися за те, що як от зараз росіяни поводять себе з власне затриманими цими ребятами? Ну, це можливо було і до того, і можливо будь-який час. Але прогнозувати такі явища дуже важко. Дуже важко, це дуже специфічна громада мусульманська, так? Вона в дуже специфічних умовах перебуває. І ну, це я скажу, інструментів боротьби, крім репресивних, Росія не має. А репресії, якщо їх занадто так мовити, використовувати, мають таку властивість, що вони можуть спровокувати серйозний, так мовити, радикальний вибух. Будемо на це, звичайно, сподіватися. Поки що, якщо казати про Північний Кавказ, наприклад, так, поки що Росії вдало вдається весь цей мусульманський активізм, скажімо так, який перекидувати на різні напрямки через те, що, ну, грубо кажучи, величезні ресурси витрачаються Росією на це. Величезні просто ресурси, які дозволяють, ну, ті ж самі Чечні просто закидувати грошима силові структури, закидувати лояльні до Кремля клани і так далі. Це якимось чином вирішувати. А от щодо мігрантів, це просто проблема в тому, що вони крім релігійної національної ознаки, не мають якоїсь, ну, заради чого, так би мовити. У них є свої батьківщини, так би мовити, так? Вони знаходяться в чужій країні. І звідти дуже добре брати отаких от бойовиків, терористів для ІГІЛу, для будь-якої країни, до речі, не тільки для Росії. Але важко їх зробити солідарними один з одним от, за свої там якісь права в самій Росії. В країні, де права, в принципі, не мають самі росіяни. Не зрозумів. Ну, я, до речі, до тих слів тільки додам, що тепер, взагалі, от я все-таки дуже сподіваюся, що це далеко не останній профтик російських спецслужб. Бо чому? От я думаю, це хороше буде закінчення нашої програми. Якщо ти звернув увагу, от, ну, в принципі, Росія ж її не приховує, що займається дуже активною вербовкою найманців по всьому світу. В тому числі, звичайно, середньоазійських країнах, і там вони намагаються там, тих гастарбайтерів, які взяли паспорти, одразу мобілізувати. Пам'ятаєш, у них були вже випадки, коли то дійсно, до речі, таджики розстріляли, там двоє таджиків, отаких затягнутих в армію, розстріляли на полігоні кілька десятків людей. Було ще кілька моментів, про які вони замовчували максимально. Я до чого веду?
Я думаю, що враховуючи, що ІГІЛ, реальний ІГІЛ, діє дуже чітко в тому сенсі, що штабна структура дуже чітко планує все-все-все-все, а потім найманці, ну, там, чи конкретні виконавці, вони просто виконують і все, то я думаю, що Росії хочеться побажати успіху у вербовці якомога більше людей в різних азійських, африканських країнах. І я думаю, що дуже багато терористичних структур будуть отримувати прекрасні можливості запровадити терориста в Росію. Для цього і не треба придумати нічого. Людина просто вербується в російську армію, приїжджає туди за гроші російської держави, отримує зброю, хавчик, все, що треба. А просто в потрібний момент вона бере і тіряється. Ну, а далі хай вони ловлять їх. Це мені здається, все ж таки історія така, ну, не поки що не масова в буквальному розумінні цього слова. А тут не треба масовості, тут вистачить їх, таких п'ять людей. Їх контролюють, і судячи по тим, те, що я читав по індійцям, по пакистанцям, по непальцям і по іншим, їх використовують буквально в протягом тижня, грубо кажучи, їх вербують, обманюють, вербують на якусь звичайну роботу при фронті, так, а потім зразу кидають в самий жах, щоб вони здохли. Правильно, тільки є один момент. Ті ж такі таджики чи хто ще, вони знають російську мову, хай на початковому рівні, на відміну від непальців. І у них є тут величезне... Ну, у них я там скажу є... так, вони таджики знають так російську мову, я думаю, що непальці вивчать. Таджикистан, ну так, щоб закінчити тему, Таджикистан дуже специфічна країна. Це країна єдина в Центральній Азії, в якій була громадянська війна. Так, з мусульманами, з владами, да. З ісламістським рухом, інших нема таких країн. І це найбідніша країна бувшого радянського, найбідніша. Так, так. Там жахлива просто бідність. Це дві запоруки так. Для того, щоб ну, мати такі постійні. Таджики дійсно приймають участь, етнічні таджики, в багатьох терористичних актах по всьому світу. Дякую тобі дуже за розмову. Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог. От такі у нас сьогодні були цікаві рефлексії. Дякую вам, що дивилися. До зустрічі.